Окупанти обстріляли Зеленодольську та Апостолівську громади. У Великій Костромці внаслідок нічного обстрілу немає світла і газу, перебито комунікації. Про це повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації. Окрім приватних будинків, під обстріли потрапили школа, дитячий садок, старостат та магазин. Ракетні удари нанесли по прикордонних територіях Апостолівської громади. Там влучили у поля. Люди в обох випадках не постраждали. Зокрема, за час повномасштабного вторгнення на Дніпропетровщині ворог вчинив 260 воєнних злочинів. Понад 90 населених пунктів регіону мають руйнування. Найбільше постраждали Синельниківський та Криворізький райони. Ворожі атаки забрали життя 21 людини. Була обстріляна прикордонна територія Апостолівської громади, а також під обстрілом була Зелендольська громада, саме населений пункт Велика Костромка. Є руйнування житлових будинків та комунальних підприємств. Дякуючи Богу, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Перебите електропостачання та газопостачання. Наразі працюють комунальні служби, все відновлено, так що все буде добре.